Ой, пошла. Вон еще. Крим добряче струсунуло ракетами Storm Shadow чи Скальп. Гучно у Євпаторії та біля САК. Місцеві повідомляють про 3-4 вибухи в районі литовища у Новофедорівці. У Севастополі окупаційна влада суперечить повідомленням російського Міністерства оборони. Вийшло, що збили 8 з 2 крилатих ракет. Врешті зупинилися на формулюванні «всі». Весело, однако, да? Гауляйтер Севастополя Міхаїл Розважаєв пише, що уламками ракет накрило кілька районів міста, а в районі Інкермана нібито постраждав 57-річний чоловік. Будь-які наслідки росіяни старанно приховують і не розповідають, чому з різних районів Севастополя здіймався чорний дим. Робота – це комплексна, велика, масштабна, і їх багато, нам потрібно багато зусиль і ще трошечки часу для того, щоб дочекатися підведення підсумків і результатів. Гаряче було і минулої ночі. Українські оборонці атакували ракетно-зенітний полк російської протиповітряної оборони біля окупованої Оленівки. За непідтвердженими даними поранено 17 військових та уражено 5 машин. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук закликав дочекатися офіційних повідомлень. У серпні саме біля Оленівки фахівці Головного управління розвідки знищили найсучаснішу систему російської ППО С-400 «Тріумф». В Севастополі схопили чоловіка, який нібито передавав дані Україні. ФСБ стверджує, що це громадянин Росії, хоча він може виявитися українцем, який вимушено отримав російський паспорт в окупації. Росіяни запевняють, що бранець нібито ще в березні влаштувався на будівництво оборонних укріплень в Криму. Збирав дані про це та передавав їх представнику Збройних сил України з прив'язкою до географічних координат. Його ім'я поки не встановлене. Заспівав українську пісню чи розмалював паркан синьо-жовтими фарбами, втратив російський паспорт. Забирати нав'язане кримчанам громадянство закликав доносчик ФСБ і блогер Олександр Таліпов. Він адмініструє спільноти «Кримський СМЕРШ» і «СМЕРШ Севастополь» з мережею стукачів, які фіксують будь-які прояви українства чи незгоди з окупацією. В етері пропагандистського радіо «Спутник» в Криму Таліпов бідкався на незліченну кількість жителів Криму, які не приховують своєї проукраїнської позиції. А за кількістю арештів і штрафів у цих справах окупований Крим випереджає будь-який регіон сусідньої Росії. Дивується колаборант. Альтернативну антикримську платформу для світових вигнанців розробляє російське керівництво. До так званого Міжнародного клубу друзів Криму та Кримської африканської ділової ради долучилися 40 держав, інформує Центр національного спротиву. Здебільшого це представники Африки та Латинської Америки, яких Росія переконала у змозі забезпечити зерном і підкупила можливостями інвестицій в російську економіку. У межах дискусії Москва розробляє механізми протидії міжнародним економічним санкціям. При цьому так званих друзів Криму обманом заманюють відкривати представництва на окупованих територіях України. Втім, росіянам не вдасться ані закріпитися на тимчасово зайнятих територіях, ані забезпечити краденим збіжжям держави, які їм повірили. Квартиру Зеленських у Ялті пустили з молотка. Окупаційна влада стверджує, що виторгувала 44 мільйони 300 тисяч рублів. За даними російської системи торгі, на віджате майно претендували лише 2 людини – обидві жінки з Москви. Найбільшу суму запропонувала така собі Ольга Ліповецька, дружина московського адвоката Івана Пучкова, який 6 років працював у центральному відділку тамтешньої поліції. Ще у травні окупаційна влада Криму заявила про так звану націоналізацію квартири
на 119 квадратних метрів, яка належить дружині українського президента Олені Зеленській в Лівадії. Крім неї, росіяни віджали півсотні об'єктів, серед яких, наприклад, будівля меджлісу кримсько-татарського народу. Раніше ним також користувалися фонд «Крим» та редакція газети «Авдет». Навіть в розпал окупації Криму на будівлі майорів український прапор, поки не залишився останнім на півострові. За роки окупації будівля перетворилася на захаращену руїну.